Послухай, прочитай вірш, дай відповіді на питання. І досі сниться під горою. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки І бавить хороше та кучеряве Своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя аж трічі весело цілує, Прийма на руки і годує. Де бачив хатиночку у вісні поет? Кого в вісні бачить поет біля хатини? Хто виходить з хати? Як вона ставиться до дитини, до діда? Чому?